є доброчесності, і яким чином наукова бібліотека університету може сприяти в промоції цієї теми, розказувати студентам, викладачам, науковцям і не тільки громаді університету, що таке академічна доброчесність, які її компоненти, і як краще взагалі донести цю інформацію до наших користувачів. Отже, я побіжно зазначу, що цього року не так давно, буквально кілька місяців або місяць тому, Києво-Могилянська академія прийняла затвердила положення про академічну доброчесність. Але працювати зі студентами в цьому напрямку ми почали активно іще до прийняття цього документу, ще на етапі підготовки. І з цього року, з 1 вересня, семінар з академічної доброчесності було включено до програми курсу «Вступ до Могилянських студій». Насправді, дуже велику роль відіграє бібліотека в цьому курсі, тому що наші співробітники проводять два семінари. Перший – це використання електронного каталогу наукової бібліотеки, де наші бібліотекарі знайомлять студентів з нашими ресурсами, з нашим електронним каталогом, з правилами бібліотеки, що є дуже важливо. Другий семінар присвячений інформаційній грамотності і пошуковій поведінці в наших передплачених базах даних, а також базах даних вільного доступу, які рекомендовані нашою бібліотекою. І з цього року Американська бібліотека долучилася із третім семінаром до нашої наукової бібліотеки, і ми проводили семінар з академічної доброчесності. Насправді, ми починали з того, що виходили з того, що працювали спершу з аудиторією першокурсників бакалаврської програми, де з 1500 першокурсників цього року прослухали всі бібліотечні семінари і академічну доброчесність у тому числі. І ми намагалися максимально спростити пояснення цієї дуже складної теми. Починали з того, що академічна доброчесність чесний та відповідальний підхід до наукової та освітньої діяльності. І з шести основоположних цінностей, визначених Світовою асоціацією академічної доброчесності, ми особливо наголошували на повазі до наукового дослідження, до своїх колег, до викладачів та відповідальності або відповідального ставлення до свого навчання, адже те, якими спеціалістами ми будемо в майбутньому, залежить від нас і від нашого ставлення до нашого навчання. Ну, власне, ми наголошували на тому, що необхідно з повагою ставитися до надбання наших попередників, до надбання тих науковців, які проводили дослідження до нас, і на чому ми ґрунтуємо свої знання, і на чому ми розбудовуємо наші подальші дослідження. Чому це важливо? Ми говорили про те, що потрібно вміти знаходити необхідний об'єм інформації, тобто говорили про інформаційну грамотність, а також говорили про те, як правильно процитувати ті джерела, які ми знайшли і вирішили використовувати в нашій роботі. Говорили про те, що потрібно вміти правильно перефразовувати, узагальнювати, цитувати, тобто зберігати баланс голосу, баланс між нашими думками та думками авторів, на яких ми посилаємося. Причому ми маємо правильно показати, чому ми взяли ту чи іншу цитату і інкорпорували у своє дослідження. Тому ми дуже багато говорили про це. Ми говорили про те, що потрібно вміти створювати нове знання, не забуваючи наукові доробки першопрохідців у цій певній галузі. Тому потрібно обов'язково дякувати науковцям, цитуючи їх та посилаючись на них. В основному, про що говорили? Говорили про поняття академічної доброчесності, побіжно проходить в честь університету, а також згадували про те, що готується положення з академічної доброчесності у Могилянці, і розглядали, що наразі вже у нас дозволено, що заборонено. Говорили про плагіат, його види, підвиди, які він буває, як його уникати. Знову ж таки, про баланс голосу і про стилі цитування та посилання. Особливу увагу ми звертали на тему верифікації джерел, тобто як працювати з інформаційними ресурсами. Багато говорили про інформаційну грамотність. Але зауважу, що, звичайно, більшу частку про інформаційну грамотність говорили наші колеги, які проводили перший та другий бібліотек.
бібліотечні семінари, адже саме вони розказували про ресурси і про роботу з ними. Для кого ми проводимо? Якщо ми говоримо про лекції в межах вступу до Могилянських студій, відповідно, це були бакалаврські програми першокурсники Могилянки. Але також до нас надходили прохання провести подібні семінари, певним чином, звичайно, модифіковані для студентів магістерської програми, зокрема, так ми співпрацювали і з школою охорони здоров'я з іноземними студентами. Ми проводили подібні семінари англійської мови. Також пропонуємо наші лекції і тренінги для аспірантів, слухачів, науковців, для Могилянської громади і не тільки. Ми вже десь дуже так активно третій рік поспіль проводимо спільні заходи і з Інститутом педагогіки Київського університету імені Бориса Грінченка, співпрацюємо з Національним педагогічним університетом імені Драгоманова. Також плануємо співпрацю з відділом компаративістики Національної педагогічної академії педагогічних наук України. І взагалі запрошуємо до наших заходів академічної доброчесності всіх бажаючих. До нас зверталися і наші колеги-бібліотекарі з різних установ. Ми ніколи не відмовляємо, намагаємося завжди так чи інакше долучитися або до обговорень, або до семінарів, або запрошуємо до себе і проводимо різні заходи з цієї тематики. Власне, форми проведення – це лекції. Якщо ми працюємо зі студентами в межах курсу, відповідно, це лекції з певними вправами, які ми даємо по ходу. Тому що, звичайно, що якось потрібно тримати на собі увагу аудиторії. Півтора години лекцію студенти слухати не будуть, тому потрібно їхню увагу якось переключати. І ми проводили такі анонімні опитування Роберта Гарріса. Власне, це всім відомий тест Plagiarism Attitude Scale. Він доступний в відкритих ресурсах інтернету. Дуже багато університетів західних використовують цю шкалу. Вона може бути в електронному вигляді. Ми роздавали папірці. Це було теж дуже весело. Поверталися від цифрового до рукописного. І так студентам трохи покращилося настрій. Вони там жартували, відповідаючи на запитання. Але, власне, треба зазначити, що тест досить довгий. Він складається з 12 запитань. Ми скоротили його до 7, щоб не забирати більшого часу лекції, але якимось чином так трохи розігріти обстановку. Але при тому дізнатися ставлення наших студентів до теми плагіату, як вони. Ми хотіли зрозуміти, чи вони розуміють, що таке плагіат, а і що саме вони розуміють під цим поняттям. Також ми запрошуємо спікерів, ініціюємо обговорення, робимо відеоінтерв'ю з різними експертами, і з могилянцями, і не тільки. Проводимо заходи в форматі дискусії, ну і тренінги, де ми вже додаємо до теоретичного матеріалу більше практичного матеріалу і спілкуємося, чуємо питання з аудиторії, працюємо з аудиторією, обговорюємо якісь спірні моменти, розглядаємо певні кейси, якщо маємо на цей час, розглядаємо приклади деяких кодексів честі університету і вже в форматі тренінгу проводимо подібні заходи. Ну, власне, я вже згадувала про тест Роберта Гарріса. Ми отримали досить цікаві результати. Я тільки побіжно паличку з них зацитую. Ну, основним у тесті є анонімність. Ніхто не змушує писати прізвище. Ми лише просили написати спеціальність, щоб ми розуміли, як гуманітарії ставляться до плагіату, як природничники. Тобто, лише аналізували за спеціальністю. Ну, основне, на що ми наголошували, що ніхто перевіряти, карати за відповіді не буде, немає правильних чи неправильних відповідей, адже це шкала ставлення. І тому головне в цьому тесті чесність. Ну і питання були актуальними, тобто питання стосувалися, скажімо так, і шкільної практики також. Трошечки згадувалося про списування, оскільки перші курси не буквально тільки що зі школи, тому для них ці питання були досить такі актуальними. Ну от цікаві результати з 870 респондентів на запитання, верніше на твердження, іноді у мене виникає спокуса здійснити плагіат, тому що всі так роблять. Тому і я так роблю. 301 особа не погодилася, сказали, що ні, такого спокуси не виникає. 359 нейтрально поставилися
може, 92 категорично не погодилися, ні, ніколи такого не було і бути не може. І 118 погодилися, що дійсно вони за собою таку рису прослідкували. І що цікаво, 489 студентів відповіли, що вони точно знають, що вважається плагіатом, а що ним не є. Що теж дуже цікаво. Загалом, якщо ми подивимося на наш перший курс, то відповіді нам надали 191 економіст, 119 правників, 57 природничників, 204 гуманітарії, 173 соціологи і 126 інформатиків. Це загальна кількість студентів, і по дисциплінах ми бачимо, хто взяв участь у цьому опитуванні. Також, окрім таких тренінгів, лекцій, ми проводимо інтерв'ю з Могилянською спільнотою, і не тільки з Могилянською спільнотою, а й з різними експертами, які можуть надати консультації в темі академічної доброчесності. І доступні ці відео у нас на YouTube-каналі Американської бібліотеки. Ці відео готували з моєю колегою Олександрою Ярошенко і опитували нашу Могилянську спільноту, наших викладачів, адміністрацію. Ми брали інтерв'ю і в Тетяни Олександрівни, і в пані Людмили Кривомичко. І також ми запрошували, у нас був візит експерта з академічної доброчесності з Fairfield University, Девіда Шмідта, який теж розказував про досвід їхнього університету у цьому питанні. Активно співпрацюємо із нашим центром підвищення якості освіти НОПМА, активно співпрацюємо з американськими радами з питань міжнародної освіти, також співпрацюємо з центром протидії дослідження протидії корупції Києво-Могилянської академії. І дуже-дуже багато наших викладачів із правничого факультету, з факультету гуманітарних наук теж з нами на постійному зв'язку, ми щось постійно обговорюємо із нашим центром академічного письма. Тобто ми тримаємо руку на пульсі, спілкуємося з колегами, намагаємося планувати спільні заходи або так чи інакше брати участь в дослідженні і промоції цієї теми. Отже, окрім тренінгів з академічною доброчесністю, пов'язані дуже-дуже багато заходів, які проводить наукова бібліотека взагалі. І можемо сказати, я думаю, перебільшенням не буде сказати, що в принципі вся бібліотека працює в контексті академічної доброчесності. Тому будь-які тренінги, будь-які заходи, які проводять наші бібліографи, або будь-які послуги, які надають бібліографи, або центр відділ електронних ресурсів, це тренінги з використання баз даних, інформаційної грамотності, як зробити профіль науковця, наукометричні тренінги та багато-багато інших послуг. Фактично всі послуги, які надає наукова бібліотека Могилянки загалом, вони пов'язані і резонують з темою академічної доброчесності. Тобто список цей можна продовжувати, головне, щоб на цю тему завжди був попит. Я сподіваюся, що цей попит буде. Дякую.